Більше про оперативну ситуацію на Харківщині розпитає Олега Синігубова, очільника області. Я вас вітаю, пане Олеже. Слава Україні! Я вас вітаю, героям слава! Отже, якою є оперативна ситуація на тепер? Які населені пункти під ударом регулярно? І якщо ми говоримо от про ранок теж? У нас, дивіться, у нас постійно під ударами відповідно населені пункти Харківського району, Куп'янського району, відповідно Богодухівського району. Це фактично північ нашої території, це фактично прикордонні населені пункти, ті населені пункти, які знаходяться фактично на лінії розмежування наразі, значить, на Липецькому напрямку, на Вовчанському напрямку, ну і на Куп'янському напрямку так само. Тобто ворог, він продовжує наносити удари, однак сьогодні констатуємо, що значно менша кількість керованих авіабомб. Якщо ми фіксували цілодобово фактично від 30 до 60 таких ударів, то наразі мали лише декілька, два мали ракетні удари. Ну і дійсно, як ви зазначили, факт застосування по цивільним нашим службам фактично FPV дрона. Ну і так само ворог Ізюмський район, Борівський напрямок так само не полишає, значить, і так само обстрілює і там Борівську, тобто громаду, і ті, які наближені ще ближче до кордону. От сьогодні, буквально минулої години, ми спілкувалися з речником УТУ Харків Віталій Саранцев. Він пояснив, чому знизилася активність застосування КАБів по Харківщині через те, що влучно попрацювали наші на аеродромі російському і, знову ж таки, задіювали F-16. Але ми говорили і про вас цитували. Напередодні ви говорили, що російське угруповання в районі кордону з Харківською областю, Вовчанську, нарощує сили. Можете надати деталі? Це збільшується чисельність піхоти чи бойової техніки? І чи є тенденція такого ж самого нарощування в районі Куп'янську? Дивіться, наші збройні сили досить ефективно працюють на всіх абсолютно напрямках, і на півночі, і на Липецькому, і на Вовчанському, і на Куп'янському напрямку. І ворогу, звичайно, нічого не залишається, тому що він несе досить великі втрати. Це фактично тисячі військовослужбовців за добу, значить, і знищеними, і фактично пораненими. Значить, тому він має продовжити, скажімо так, оновлювати свій особовий склад. Вони проводять там подекуди евакуацію, відповідно, поранених, але вона досить така вибіркова, тому що це лише міф, те, що вони не залишають своїх на полі бою. І це вони демонструють фактично щодня. Ну і, звичайно, вони мають для себе там пріоритети. Це Липецький, це Вовчанський напрямок, це Куп'янський напрямок. І вони проводять фактично штурмові атаки для того, щоб їх там в подальшому там продовжувати, вони, звичайно, мають, тобто, поповнювати свій особовий склад. Тобто вони, скажімо так, замінюють свої фактично втрати. І так само вчора ви розповідали про те, що вони інтенсивніше, активніше стали застосовувати дрони проти, я так розумію, цивільного населення. Тобто вчора Куп'янськ, сьогодні Богодухівський район. Їхня ціль – це дійсно цивільні люди? Це виключно цивільні люди, це виключно цивільні автомобілі, це виключно цивільний, скажімо так, автотранспорт, який перевозить людей в якості, там, умовно кажучи, пасажирів, тому що було там ураження рейсового автобусу. Це так само наші цивільні служби, якими є і Національна поліція, і підрозділи ДСНС, і екстрена швидка медична допомога. Ну і крім того, вони це демонструють повторними ракетними ударами, застосовуючи таку тактику, не лише FPV-дронами, коли спочатку влучає одна ракета, і після того, через деякий час, іде повідомлення або безпосередньо іде удар по тому самому місцю. І, звичайно, ця тактика свідчить про одне, те, що у них на меті є максимальне ураження і цивільного населення, і тих служб, які прибувають на місце для ліквідації наслідків, і ті служби, які фактично проводять пошукові там операції на місці. І от за таких умов тема навчання –
вже менш ніж за місяць навчальний рік, як почнеться. Ваша позиція, наскільки я розумію, в прифронтових зонах, зокрема, як Харківщина, не відходити від можливості дистанційного навчання, тобто лишити її. Ви чекали на наказ відповідний. Розкажіть, яка ситуація на даний момент, тобто як будуть навчатися діти? Ну, по-перше, дійсно, тут ми маємо керуватися тією нормативною базою, яка наразі є. Наразі і позиція Міністерства освіти та науки, і, власне кажучи, уряду і Офісу Президента, те, що навчання має бути на прикордонних, фактично, територіях, а у нас там область ще є і, відповідно, фронтова, у захисних спорудах, тому що близькість до державного, тобто кордону, до лінії бойового зіткнення досить незначна. Значить, а відповідно час прильоту, там ракети, керовані авіа, тобто бомби, теж незначний. Тому ми маємо зосередитись на тому, щоб розбудовувати по максимуму захисні споруди, де можуть навчатися діти офлайн. Всі інші мають навчатися дистанційно або мають мати таку можливість навчатися у своїх закладах освіти. Це і Куп'янськ, це і той самий Липецький напрямок, це і там Богодухівський напрямок, північ нашої території тощо. Тобто діти мають можливість обрати або безпосередньо навчатися офлайн, якщо вони виїхали в іншій місцевості, або продовжувати дистанційно навчатися у своєму закладі освіти. Тому що наслідки, на жаль, якщо ми скасуємо дистанційну форму навчання, вони досить для нашої області, тобто будуть досить важкими, тому що це сотні вчителів, які залишаться без навчального навантаження, а відтак і від заробітної плати, а відтак і навчальні заклади там, скажімо так, постануть перед фактом існування, в принципі. Тому ми маємо, звичайно, нашу мережу освітню зберегти, наш, відповідно, колектив зберегти, ну і, звичайно, абсолютно контролюючи якість такого навчання, тому що це так само має бути пріоритетом. Тема темпів розбудови мережі укриттів, от маємо її вже, я сподіваюся, що скоро з вами в ефірі її обговоримо. Дякую за вашу участь. Це був Олег Синігубов, начальник Харківської обласної державної адміністрації.